Щонайменше 20 людей загинули та ще стільки ж отримали поранення в жахливій автокатастрофі в Бразилії. Пасажирський автобус врізався у бензовоз. Водій намагався обігнати легкове авто, але автобус вилетів на зустрічну смугу. Зіткнення із бензовозом було лобовим. Машина, яка перевозила паливо, вибухнула. Зайнявся і рейсовий автобус із людьми. Відомо, що у катастрофі вижили водій та 5-річна дівчинка. Вони у лікарні у важкому стані. Кількість загиблих зростає.